З метою більш широкого ознайомлення мешканців та гостей нашого краю з природою Карпат, працівники ДП «Воловецьке лісове господарство» спільно з Воловецькою філією ЗОЕНС натуралістичної бази «Арніка» розробили маршрут екологічної стежки під назвою «Доскельного дуба». Він проходить по території Підполозянського та Нижньоворіцького лісництв і починається біля підніжжя відомої гори Високий Камінь у селі Підполозя. Складність маршруту досить висока, то крутизна схилу до 40 градусів. Протяжність маршруту у нас 4 кілометри, тривалість приблизно 1,5 години. На початку підйому учасників сходження ознайомили з історією створення, розвитку та сучасного ведення лісового господарства на території Воловецького району. В маршруті передбачено декілька зупинок, на яких розміщена ознайомча інформація про флору та фауну екологічної стежки. Гості та учнівська молодь отримали немало інформації, що стосувалося особливостей регіону та його захисту. Мій регіон багатий дійсно на червонокнижні види рослин та тварин. Також з позиції природоохоронної роботи тут пам'ятка природи гора Високий Камінь. Гора Високий Камінь – ботанічна пам'ятка природи загальнодержавного значення площею 22 гектари, де на кам'янистих осипах головного вододілу Східних Карпат на межі стику букових лісів з хвойними в природних умовах зростає релікт до льодовикового періоду дуб скельний. Воно є унікальним, тому що далі вже на північно-схід території не розростає дуб скельний, він є саме крайньою точкою. Нічим не відрізняється від дуба звичайного, крім того, що в нього коренева система іде декілька стрижневих коренів, тобто, щоб укріплюватися в камінні і тим самим міцно, тому що тут є і вітровали, і буревії, тобто, щоб воно витримувало цю вітрову нагрузку. Тут же на стрімких виходах скельних порід зустрічаються окремі екзоти – дерева сосни звичайної та ще одного представника дольодовикового періоду – оксамиту амурського, який був введений у насадження працівниками Нижньоворіцького лісництва ще у 60-х роках минулого століття. Ми планували ще рекреаційний пункт розробити, у нас ще тут проростає бархат амурський. Але воно в стадії розробки. Я думаю, до кінця року ми налагодимо йти. Коркове дерево, можна сказати. М'ягеньке. Закарпаття, да? Воно зав'язано із Амура. Учасники сходження, за їх словами, немало отримали від пізнавальної екскурсії і радо ділилися враженнями. Тут водяться саламандри. Ростуть підсніжники, що їх не можна зривати, тому що вони дуже рідкісні, занесені до Червоної книги. Що водяться ведмеді, рись. Робили багато селфі, вже, мабуть, більше, ніж треба. Добилися про кіт лісовий, про рись, саламандру. Дізналися багато різного про флору і фауну цієї екологічної стежки. За словами директора Воловецького лісового господарства, екологічна стежка взимку буде недоступна для відвідувачів через небезпечні нахили схилів в ході підйому. Таким видався цей тиждень на Закарпатті. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Звертайтесь на адресу каналу «М-студіо» за номером 067-311-7277. Пишіть нам на електронну адресу та заходьте на наш сайт, аби знати більше про те, чим живе Закарпаття. Тримайтесь і нехай все буде добре.